Майже рік тому найкращі європейські фахівці з різних країн навчали за програмою «Community Policing» викладачів Донецького державного університету внутрішніх справ. Отримавши великий досвід від іноземних експертів, маріупольські викладачі долучилися до тижневого тренінгу щодо взаємодії поліції та громади. Освітяни поділилися досвідом з колегами з інших університетів України. Ольга Мердова пройшла курс навчальної програми, отримала сертифікат та стала тренером. Тренеркою. Тепер здобутими знаннями вона ділиться зі своїми колегами та студентами. Питання взаємодії поліції, суспільства, питання протидії домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству, якраз це ті питання, які увійшли до цього тренінг-курсу, вони мене цікавлять вже багато років. Я брала участь у різного роду проєктах. І коли Донецький державний університет виступив ініціатором перед консультативною місією Європейського Союзу щодо розробки такої універсальної програми, я з перших днів долучилась до... Навчальна програма була розроблена експертами консультативної місії Європейського Союзу разом із канадською поліцейською місією в Україні. При створенні цього курсу враховувалися найкращі європейські практики. Ральф – суперінтендант поліції у Данії. Правоохоронець приїхав до Маріуполя, аби разом з маріупольськими тренерами поділитися досвідом з викладачами інших вузів. Я думаю, що загалом ця тема є дуже важливою для поліцейських всього світу. Тому що без схвалення громади поліцейської діяльності, поліцейським буде дуже важко виконувати свої обов'язки. Я багато років займаюся і науковою діяльністю стосовно впровадження цих принципів ком'юніті полісінг в громаду, в поліцію. А також це моя, будемо так казати, основна мета, яку я хочу донести і курсантам, і нашим практичним працівникам. Тому що я дуже вдячна консультативній місії Європейського Союзу за те, що вони нам дали таку можливість. З успішним завершенням навчального курсу привітали всіх учасників тренінгу заступниця міністра внутрішніх справ України, а також голова комітету консультативної місії Європейського Союзу. У вас сьогодні покладається велика та відповідальна місія – передати отримані знання курсантам, передати їх так, аби в їх свідомості міцно закріпилася суть філософії ком'юніті полісінг. Адже безпека будується разом з людьми та заради людей. Я хочу також привітати 17 викладачів, які протягом 6 днів пройшли цей курс тренінгу для тренерів зі взаємодії поліції та громади. Взаємодія поліції з громадою також є пріоритетом і для нашої місії. Загалом побудова діалогу з населенням є важливою і ключовою для підвищення довіри населення та поліції. Цьогоріч у Донецькому державному університеті внутрішніх справ за підтримкою консультативної місії Європейського Союзу та Маріупольської міської ради відкрився перший в Україні експертний центр поліцейської діяльності. Саме тут пропонують інноваційні рішення для забезпечення громадської безпеки. Коли ми розпочинали проєкт експертного центру, ми ще навіть не уявляли, що ми станемо центром Європи. Головна мета і експертного центру, в якому зараз ми всі знаходимось, цього тренінгу і навчальної програми саме в передачі філософії взаємодії поліції і громади. І мені дуже хотілося б, щоб всі знання та навички, які наші колеги отримали в межах цього тренінгу, передали цю філософію своїм курсантам і студентам. Анжела Волонець, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.